Понівечені дитячі майданчики сьогодні, мабуть, не здивують ні одного ужгородця. Натомість якісна та нова ігрова зона для дітей на прибудинковій території – щось з розділу фантастики. Адже майже всі конструкції спортивних майданчиків в обласному центрі дістали сьогоднішнім дітлахам у спадщину уже з далеких часів. Аби хоч якось тримати в належному стані дитячі майданчики, більшість з яких залишилась ще з радянських часів, люди власними силами намагаються їх оновлювати. Втративши надії на роботу ЖЕКів, створюючи тим самим ОСББ, ужгородці купують за власні кошти краску та всі необхідні матеріали, аби тільки діти мали де весело проводити вільний час. Люди самі красять, вон, якщо не видно, красять, вон, цвіти сажають. Перед домом. Дитячі майданчики, особливо для дітей дошкільного віку, дуже потрібні, кажуть мами, які приводять своїх дітей до ігрової зони, аби весело провести час. Однак це не завжди виходить, адже часто вони загрожують здоров'ю дітей. Взагалі вони потрібні чим більше, тим краще. Пісочниці, качельки, каруселі, вони дуже потрібні. У нас їх немає, буквально пару штук на весь город. І обов'язково, якщо є такі великі дома, як у нас тут, скинутися, не чекати, що держава зробить, скинутися, кожен по 50, по 100 гривень зробити, це не так вже і важко. Кожен, ну, практично в під'їзді є, що, ну, є діти від року і до 7, це їм дуже потрібно. Звісно, вище 7 років це вже не цікаво. Даний, наприклад, не дуже добрий зробили, бо горка дуже незручна, дитина випадає, так? Ну, слава Богу, що хоч щось зроблять. Та якщо мами кажуть, що дитячі майданчики потрібні, то саме підростаюче покоління навіть уявити не може своє дозвілля без ігрових майданчиків. Тут ще не вистачає такої каруселі, яка крутиться. Ну, так, тут нормально. Не тут почти кожний день. Самі ж чиновники зазвичай згадують про дітей та їх майданчики тільки перед виборами задля підняття своїх рейтингів. Далі ж про них не те, щоб забули, а намагаються ще й заробити, кажуть громадські активісти. В Ужгороді є цьому явні приклади. Питання забудови дитячих майданчиків виникало вже в Ужгороді і руйнування їхнього. Наприклад, два адреси, найбільш кричущі випадки, можу назвати, це Годинки 8, Достоєвського 2. Там прямо на місці дитячого майданчика ще в 2008 році каденція міського голови Ртушняка виділила земельну ділянку у приватну власність, і до 2014 року ніхто її не чіпав. У 2014 році у вересні, жовтні місяця розпочиналися там будівельні роботи, і навіть чинна на той момент міська влада на чолі з Погорєлим надавала дозвіл на земляні роботи, що в свою чергу несло руйнування дитячого майданчика. Проте люди там вийшли і спільно з громадськими активістами відстояли. Відновити та побудувати нові дитячі майданчики наступного року ужгородці планують за кошти громадського бюджету міста, який визначено в розмірі 3,5 мільйони гривень. В програмі покращення інфраструктури міста, зокрема на численні прохання містян, встановлення нових дитячих спортивних майданчиків.